Цьогоріч лижі та санчата українцям можуть не знадобитись. Синоптики прогнозують малосніжну, теплу зиму. Причина таких кліматичних змін у глобальному потеплінні. Чи всі радіють так званій європейській зимі, коли температурний стовпчик коливається від плюсової до мінусової температури, дізнавалась Ася Бондар. В мене є, не знаю, класна шуба, яку хочеться виголяти, і немає навіть нагоди як. Чи то затяжна осінь, чи рання весна. Так про сучасний зимовий період говорять українці. Кажуть, снігу хочуть, адже він додає новорічний настрій. Проте особливо не надіються, мовляв, погода підводить. Я за те, щоб був сніг. У мене росте маленька дочка, і я дуже з радістю в прошлому році, коли був такий короткий проміжок часу, коли був сніг, ми поганяли, ми борсались снігу. Та є й ті, хто теплій безсніжній зимі радий. Кажуть, треба звикати до нових кліматичних норм. Мені дуже подобається така погода. Я взагалі дуже теплолюбивий, обожнюю теплу погоду. Мені комфортніше така зима, яка є останні кілька років, тому що не потрібно вдягати ці великі куртки, багато різних кофт. Справжня зима із хуртовиною та морозами мінус 15 давно не густювала в Україні. Синоптики кажуть, очікувати на зміни не варто, адже глобальне потепління призвело до того, що клімат змістився. Зараз така тенденція. Південь України переходить поступово к середньоземноморському клімату. Центральна частина України переходить к степовому. В принципі, і північ України переходить к степовому характеру клімату. Тобто жарче, суше. Кліматологи застерігають, температурні аномалії у світі стали нормою. Відсутність снігу позначається в першу чергу на рівні води в українських річках. Порівнюючи минулорічну погоду, синоптики стверджують, середня температура взимку перевищує кліматичну норму на 6 градусів. Ну, якщо в середньому взяти за 11 місяців, то у нас температура виросла на 1,3 градуса. Критично буде, коли на 2 градуси виросте. Кліматологи попереджають, українцям доведеться звикнути із температурними аномаліями. Мають невтішні новини і на сніг. Білого покриву на Новий рік, ймовірніше, не буде. Ася Бондар, Ірина Гойнік, новини «Правда тут».